Вітаю! Це програма «Мова» із В'ячеславом Кириленком. І сьогодні мій гість – кобзар, лірник, бандурист, лідер гурту «Хорея Козацька» Тарас Компаніченко. Вітаю, пане Тарасе. Вітаю, пане Вячеславе. Зараз ми подивимось невеликий сюжет і розпочнемо нашу розмову. Призабуті стародавні українські пісні, що звучать по-сучасному. Твори Григорія Сковороди, Тараса Шевченка, Василя Стуса, які стали піснями. Саме з ними асоціюється гурт «Хорея Козацька». Її лідер Тарас Компаніченко, який має коріння депортованих козаків, на усі інтерв'ю приходить не з порожніми руками. Глядачів без української пісні не лишає, власне, як і без українського слова. Ми повинні повернути українську мову у всі сфери. І в сфери ці повинні бути відкритими і спорт, і танці, і власне, кібернетика, програмування, наука, високі IT-технології і висока сучасна футуристична наука. Всі ці сфери повинні бути українськими. На концертах Тараса Компаніченка все більше молоді, та й взагалі яблуку ніде впасти. Повернути Україні українську мову, закликав Тарас Компаніченко в одному з інтерв'ю. Каже, мова має стати маркером модерної нації. Щоб ті люди, які приїжджають до нас з чужини, які хочуть догодити нам, хочуть влитися в наше середовище, хочуть вчитися тут, хочуть працювати тут, щоб вони, коли готувалися їхати сюди і вчили українську, не були розчарованими. Українська пісня завойовує нині все нові аудиторії і нові зали. І це не може не радувати, адже в моду повертається українське. І підтвердженням цьому є те, що знайти зайвий квиток на концерти Тараса Компаніченка нині залишається проблемою. Андрій Хоменко, «Опоствій». Отже, пане Тарасе, ви, скільки вас знаю, займаєтесь ось цією справою відродження української музики, популяризації і старих пісень, і старих дум, і вже і своє пишете, показуєте людям. Значить, був час раніше колись, коли вважалось, що українська мова, вона в піснях тільки на рівні фольклору побутує. Там кожен українець знав 2-3, може, трошки більше пісні. Особливо в часи СССР, і вважали, що це на цьому пісенна культура українська завершується. А коли фокус перемістився на сучасну музику і пісню, то взагалі накидали нам зовні, що, мовляв, вся українська музика і пісня – це не формат, особливо для нового покоління. Ну, не підходить українська мова для піднотний стан. А ви вже за ці, ну, щонайменше 20 років останніх, вже скільки віднайшли і дали людям ось тих старих пісень ще 17-16 століття. І там наша староукраїнська ще книжна мова, вона ж клалася на музику, і це була музика такого аристократичного звучання і освічених кіл. Це якось заперечує цю теорію, що у нас не було взагалі ареалу для поширення української пісні, тільки фольклор, ніби як такий спрощений підхід. Ну, фольклор, якщо говорити про фольклор і про добу там СССР і побутування пісень в добі СССР там фольклорних, то ще каральна машина СССР зіткнулася з тим, що був, попри все, існував масив, національний масив, який, і цей масив великою мірою складався з українців в Україні, які були носіями фольклору. Тобто вони не знали 2-3 пісні, вони знали багато пісень. І, ну, особливо, якщо говорити в 20-х роках, в 30-х роках, та й навіть до
там до якогось 60-х. Спочатку більше, 60-х, а потім менше, так, менше, менше. Так, ну я думаю, тобто, оця якщо... от була політика така винародовлення. Так, так. Якщо говорити про оцей народ, про цих про селян, про тих, хто вийшли з селянства і стали робітниками чи інтелігенцією в радянський час. То вони були, та й навіть інтелігенція, яка працювала в школі, чи там якісь інженери українські, чи українські науковці, які були пов'язані з українським рухом ще відродження початку, кінця 19-го, початку 20-го століття, а такі працювали ще в СРСРі, такі як Білецький, такі як Кримський, такі як, наприклад, той самий Богомольці. Тобто, так чи інакше, ця інтелігенція була пов'язана з українською, з українським середовищем, і вони знали, ну, а про Галичину вже я навіть і оминаю говорити, там, Косонатольські, чи там, скажімо, Людкевичі, чи там Соломія Крушельницька. Так чи інакше, ці люди, вони були пов'язані, знали, були носіями великої кількості українських пісень. Інша справа, що в СРСРі от відводилася от саме така роль, чи як би по-старому сказали, роля, відводилася українцям як носіям виключно фольклорних текстів. Тобто українці повинні були законсервуватися, залишитися на рівні оцих якогось такого давнього чи якоїсь такої фольклорної фольклорного етносу, ну, сільської культури. Сільської культури, та навіть якщо навіть це виконання з фортепіаном чи якимись в обробках тих чи інших композиторів, чи навіть композиторські твори з словами відомих українських поетів, але це все було на старовинні здебільшого теми. І оминалися філософічні теми, тобто те, щоб не мало кореспондуватися з сучасною українською культурою, взагалі, що українська культура може бути сучасна, що українці можуть існувати як модерна нація, не якийсь спогад про етно, якісь коріння, про якісь давно забуті часи, що в минулому ми десь там колись були. Тому і перетворювалося в 70-х, в 60-х, 70-х. Власне, в 70-х було обрубано оцей от колосальне відродження шестидесятників, коли на арену виходить молодь, яка хоче творити актуальні тексти, творити актуальну музику. І це все обрізається, тому що в Росії, скажімо, чи в Російській Федерації на той час, вони цього не обрізали, не робили. Хоч там були певні утиски і все інше, але вольнодумство, але ж Висоцького не посадили, Акуджаву не посадили. Інших виконавців такого актуальної пісні, і бардівської, і взагалі тексти актуальні, які кореспондуються, Белла Ахмадуліна, оці всі моменти, вони були дуже важливими для сучасної людини, бо вона цитувала ці тексти, вона з ними жила. І от українська інтелігенція теж жила з цими текстами, теж жили з Симоненком, з сучасними текстами. І озвучували тексти. От Віктор Морозов озвучував, наприклад, тексти Симоненка. Чи там Арніка, такий гурт, якого ніхто не знає. У нас всі знають гурт, там, наприклад, ну, там Смирічка чи там Івасюка, слава Богу, вже це ми це підняли на щит. Але те, що озвучувалися ще тоді тексти Лишеги, тексти Чубая Григорія. Тобто ті тексти, які були би до чи там так, чи люди про це не знали, переписували просто. Переписували від руки. Моя мама, наприклад, з батьком переписували від руки тексти Вінграновського, чи Стуса, чи Симоненка, чи там Світличного. Світлично, так. Ну, тобто це дуже важливі моменти. Ну, там ці бабінні записи, але це було маленькі кола насправді. Маленькі кола. Тому чи там цитували Ліну Костенко, бо Ліна Костенко теж своїми актуальними текстами була викреслена з контексту. І якщо на цьому не актуалізувалося, якщо не було актуалізації і не розкручувалися через медію, такі як Ірина Жиленко, чи там Іван Світличний, чи там Євген Сверстюк, чи там можна говорити про Голобородька Василя, про Воробйова,
Це ціла плеяда, які і ці тексти теж люди намагалися співати і озвучувати. Отже, уявлення про неактуальну українську культуру, що яка вона там собі десь там в барвіночках, віночках, це важливо. Це важливо. Важливо і дуже глибокий фольклор, важливо академічна українська культура. Це все дуже важливо. Тобто, якщо вона повноцінна. Але уявлення оце накидалося ззовні. Накидалося ззовні. Обмежений погляд на спроможність української культури. Так, щоб все актуальне, все те, що кореспондується з сучасними людьми, йшло через виключно московську культуру. Тому ми всі цитували актуальні, тобто про українське там історичне щось там ще можна було там якось там. А те, щоб українці говорили от зараз українською мовою, наші сучасники, це неможливо було. Або щоб там якісь теми, які співались пісні, які там про школу, про якісь там альпіністів, про якихось, господи боже мій, про літаки, та ну що ви. Це от має бути там якісь гайки, там річечки, там. Тобто це виключно такий от етнічним забарвленням. Тому, звичайно, що це такий ознаки колоніального суспільства чи колоніального напівсуспільства, в якому залишаються ерзаци, залишаються такі певні етнічні забарвлення, які не заважають продовжувати визискувати цю владу, визискувати народ, визискувати владою економічні багатства країни і винародовлювати націю. От. Це цікава і важлива розмова, і ми продовжимо її після невеликої паузи. В ефірі програма «Мова» із В'ячеславом Кириленком. І нагадую, сьогодні мій гість – кобзар, лірник-бандурист, лідер гурту «Хорея Козацька» Тарас Компаніченко. А от якщо від того, що було в минулому і в часи Совєтської імперії до сьогодення, ми ж відвоювали багато що, і тепер в більшості людей немає питань до спроможності української культури. Як глибока класика має місце, і всі це визнають, так і сучасні форми будь-які демонструють конкурентну спроможність. Так. От тільки це все вдалося підняти на гора, тільки в тому числі і законодавчо, нормативно усталили можливості і протекціонізм для нашої пісні, для нашого слова, книги. Значить, зараз бачимо зворотній процес. Знову російські виконавці, в тому числі і ті, які порушують українське законодавство. А таких, які, до речі, не порушують, ще треба пошукати їх, одиниці. От в основному ті, які порушують, намагаються знову прибути сюди і знову гастролювати тут. Від артиста Марата Башарова до Сірова, Сюткіна, якихось блогерок російських, ну і так далі. І це буде ж лавиноподібно зростати. Це що, запит якийсь глядача, слухача, публіки, чи це просто політика нової влади? От як на вашу думку? Це безперечно, що це політика нової влади. Це політика, яка дозволяє розмивати етнічні межі. Це політика, яка знову прив'язує людей українських до руського міра, так званого, намагання прив'язувати. Розмивання цих меж, воно дуже буде бити по нашому суспільству, по тій молодій парості, по тих наших відвоюваннях, бо це саме відвоювання нашого суспільства минулі роки, яке знову ж таки буде компромізувати вихід на сцену тих чи інших українських акторів. Тобто зменшиться безперечно сегмент українських виконавців, бо ми живемо, як то кажуть, в Червоному морі, не в Блакитному океані поза конкуренцією, а дуже конкурентному світі. І тут, власне, ми створили, минула влада створювала протекціоністську політику щодо українських виконавців, що є логічно, бо це захист власного національного виробника. А тут розмивання цих меж буде. Крім того, ці люди будуть заробляти тут гроші,
і провадити політику з одного боку, яка різниця в тому сенсі, що я можу виступати і в Криму, і не в Криму, і підтримувати Путіна, і все таке інше, і водночас виступати. Тобто це вже показує слабкість України, це показує те, що привчає українців, що так можна. Це не що можна не поважати вас, можна підтримувати на фронті, там постріляти, поїхати, як той Поречніков, чи як там постріляти по той бік, і таке інше, і водночас поїхати і заробити дурним хохлам щось там, поспівати. Ще з ідеологічними такими ознаками, як упоїтельний в Росії вечора, чи там я йду шагаю по Москві, чи якісь там справи там на кшталт там за нами Росія, Москва і Арбат, любе. От. І це, звичайно, це все, тобто така переорієнтація з одного боку. Хлопці, нічого так страшного немає тут. В когось це буде викликати обурення, в інших, а що тут такого, нічого страшного. Тобто це провокація, яка розрахована на обивателя, на рівень не громадянина, не гідної людини. Людина, яка має гідність, вона такого не може терпіти. Людина, яка має гідність, і нація, яка має гідність, такого не може допускати. Але розрахунок на негідних людей. На негідних людей. І всі ці розмови, що мистецтво поза політикою – це все облуда і брехня. Мистецтво і культура – це велика політика. І в даній ситуації це ще один раз запускання того, що ми мусимо в своєму полі терпіти тих людей, які не визнають нашого існування, які нас не поважають, які хочуть знову повернути, щоб ми були в барвіночках, віночках. Тобто, щоб ми зайняли ту нішу, яку відвела для нас імперія. Імперія може погодитися з існуванням так званого кубанського хору. Великої української культури, як єдиного кубанського хора. Всі вдягнуть вишиванки, всі вдягнуть віночки там, і шаровари. І це я не проти цього. Я за це в якомусь сегменті. Але Україна – це велика культура. І в ній є сучасна культура, вона є трагічна, інтелектуальна, лірична, епічна, різна. А оце відведення саме такої форми, а ще це буде бурлескно-травестійна. Бурлескно-травестійна. Тобто, а-ля «Вечора на хуторі Бліз Диканьки» в стилі певних каналів, які знімали там, з Кіркоровим і з іншими виконавцями. Ось такі, де українці п'яні, ходять п'яні, і хитаються, і там співають якісь дивні пісні. Це ж їхня мрія, щоб українці, по-перше, самі про себе так думали, а головне, щоб весь світ їх сприймав саме так. Ну і враховуючи те, що якщо враховувати те, що згортаються медійні канали, які англомовна студія, арабомовна студія, тобто які працювали, щоб донести світові українську позицію, то в цьому контексті, звичайно, ми бачимо, що це і означимо, що це політика. Однозначно, що це політика нової влади. І це люди руського міра. Люди, які мислять себе в контексті, вони в архітектоніці. Вони не розуміють, мабуть, щиро не розуміють, дійсно, в чому проблема? Нема проблеми. Ніякої проблеми. Тобто для борця, який бореться за Україну, чи на полі крові війни, чи на культурному полі крові теж, то це очевидно, що це є небезпека. Вони бачать ці страшні загрози капітуляції, бачать страшні загрози для України. А для людей, які не мислять себе, власне, українцями, не мислять в такому контексті, оце наше, а це те, що загрожує існуванню України, імперське, московське, то для цих людей нема різниці. Тобто вони для них головне лише гроші, засіб, що Україна – це є засіб, місце, де можна заробляти гроші, Україну можна активно продавати, українські активи можна продавати, а активи бувають різними.
і ті чи інші навіть преференції тим чи іншим виконавцям, це теж є великою мірою активи. Тарасе, я хотів би з вами ще говорити довго, але, по-перше, рамки програми обмежені, а по-друге, ви взяли бандуру Остапа Вересая. Раз ви її взяли, то ви мусите зіграти щось. Наприклад, уявіть, що ви зараз, от 9 березня, ви біля пам'ятника Шевченка. Як інтелектуальна опозиція, як високий митець, що би ви зіграли? Або що би ви думали зіграти безвідносно від цього? Беріть бандуру. Гаразд. Розпросторся душа моя на чотири татамі, і не кулься одна я, і не крийся руками, хай у тебе є дві межі, та середина справжня. Марне вороже ворожить, молода чи поважна. Посередині стовбур лід, а оба боки крона, посередині вічний слід від колиски до скону, жаль ні неба, ані землі, в цій труні вертикальні, і заврунилися жалі, думи всіли печальні. Як то сниться мені земля, на якій лиш ночую, як мені небеса болять, коли їх я не чую, раз постав у очах мій край, наче стовп осіянний, каже сина, бери карай, він для мене коханий. Тож просторся, душе моя, на чотири татамі, і не кулься одна я, і не крийся руками. Браво, пане брате Тарасе, така пісня і таке виконання, можу сказати, в мільйон разів більше, ніж будь-які слова. Дякую тобі за участь у цій програмі і зустрінемося в ній неодмінно ще. Дякую. А я нагадаю, що це була програма «Мова» із В'ячеславом Кириленком. І сьогодні моїм гостем був кобзар, лірник, бандурист, лідер гурту «Хорея козацька» Тарас Компаніченко.